Всім доброго ранку, я вже на роботі, добрався. Сьогодні у нас такий мороз, мінус 15 градусів. Машина печка не робить, руки так замерзли, єлі доїхав. Скло не обдуває. Але нічого, сьогодні маю дуже важливу зустріч одну. На рахунок будівництва, там по підключенню комунікацій. Думаю, що все буде добре. Всім гарного дня. Любі мої друзі, сьогодні вас хочу познайомити дуже з класною блогершою Сашунею, мамою маленького Артемчика. Це взагалі така безбашена сімейка, яка наважилася з двомісячною дитиною полетіти за кордон. Також у Сашуні була сторінка на 180 тисяч підписників, але щось пішло не так, не знаю, і вона все почала з нуля. У цієї сімейки є також прекрасний магазин, вона займається автозапчастинами. Тобто заходьте, буде дуже цікаво. Також далі продовжую про цю дівчину. Дуже гарна, різноманітно розвинута особистість. Неординарна. Може зранку проснутися, вечором пофарбуватися в червоний колір. Також займається кухнею, різні рецепти у неї є. Різні страви знає, пекти, варити, ну все, все цікаво. Займаються будівництвом, будують свій будинок. Також заходьте, приходьте, там дуже всього цікаво багато. Їду в податкову, там вже мені відзвонилися, що мої документи готові, тому вже можу позабирати всі витяги, виписки. Також заїду десь перекушу, пообідаю і назад до праці на підприємстві. Працюємо легально, сплачуємо податки, підтримуємо Україну і її економіку. Відвідав новий заклад для мене, ще тут не був. Чекаю замовлення, буду зараз тут обідати. Маю ще вільних пару хвилин, хвилин 20-15, іду ще заскочу, як там будівництво, що там хлопці сьогодні роблять. Їду в перукарню трохи підправити свою гарну зачіску. Чекайте результат. У кожного свої справи. У мене тренування, у Максима. Що у Максима? Репетиторство. Погнали. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.